Євгенія Пишняк, дизайнерка інтер'єру, надає перевагу мінімалізму та функціональності. Нагороджена сертифікатом консула мистецтва і культури Миколаєва за дизайн інтер'єру школи-інтернату санаторного типу за програмою «Нова українська школа». Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Як завжди, раді бачити, тому що знаємо, що ви нам покажете той подарунок, який можна зробити із підручних засобів, тому що не встигаємо так бігати, щось купувати таке особливе. Я думаю, ось типу такої краси ми будемо сьогодні робити, так? Якщо так, правильно розумію. Сьогодні ми з вами помайструємо і будемо ну, щоб робити... ви розуміли, з чого це зроблено. Це так, якась да. Плиточка. Обманка, скажімо так. Сьогодні ми будемо робити таку картину пано. Для цього нам знадобиться, звісно, шмат дерева. Це може бути круг чи квадрат, ну, тобто, що у вас є зайве. Звісно, нам потрібна буде заготівка. Можна її роздрукувати, вибрати любу. Мені подобаються песики сьогодні. Тобто ми шукаємо в інтернеті таку заготівку, роздруковуємо, вирізаємо і далі. Вирізали, ось вона у нас є. Розміщуємо, як нам побажається. Я з цього хочу зробити собі годинник, тому ви бачите, я вже підготувала отвір. І буду розміщувати свою композицію. Розмістили, треба, звичайно, зафіксувати скотчем, якщо ви в собі не впевнені. Я в собі впевнена сьогодні, зранку. Так. Використовую акрил, бо він дуже швидко сохне і дуже стійка краска. І просто починаємо фарбувати. Підбирайте той колір, який вам подобається. Так, а у нас сьогодні? А у нас сьогодні акрил коричневого кольору, бо у нас цуцик. Будь ласка, Тетяна, підтримуйте. Я тримаю, так. Добре, так, дякую. Допомагаю. І наносити краску швиденько. Дивіться, трафарет у нас із паперу, тому треба наносити краску швидко, бо папер розмокне і тоді залишаться неприємні такі плямки. Так, зараз. Так, я просто дивлюсь, що тут треба або щоб у вас був стояв хтось поруч, дуже добре тримав, або дійсно закріпити скотчем, тому що фарба може просто вийти за краї. Так, от я розумію. Краще прикріпити скотчем, але можна і тримати руками, ну я ж кажу, якщо ви в собі впевнені. Так. Сьогодні ми впевнені собі, будьте також разом із нами впевненими і майструйте. Угу. Ну, от ми нанесли контур, швиденько його так, Тетяна, знімаємо так. І серединку за... А у мене такий буде песик сьогодні, такий подарунок. Так, закрашуємо швиденько, красиво, ну, доводимо наш трафарет. Потримати поруч? Ні, не треба, дякую. Так, я його, отже, прибираю, нам ці ще потрібні будуть, так? Ні, не потрібно, це все. Як ви сказали, я полюбляю мінімалізм, тому в картинах теж менше деталей. Так, Євгенія, ну я знаю, образу. Що ви зараз також викладаєте в школі. Чи вже знаєте, здогадуєте, що вам готують школярі діти на подарунок? Ви ж ведете їм такі заняття, я думаю, надихаєте? Так, надихаю. Не знаю, що будуть робити своїми руками, але знаю, що музичний подарунок вони мені точно вже підготували. Бо цікавились, яку музику я полюбляю. То щось італійське... В класиці щось буде. З нетерпінням чекаю, це буде вже завтра, тому я потім вам розповім, що то було. Так, ми чекаємо, звісно, на новини. Отже, потроху ми домальовуємо, так, контур робимо. Так, робимо. Якщо потрібно ще один слой, то ще один слой накладуємо. Скільки приблизно має сохнути цей малюнок? А, він дуже швидко висихає, Тетяна, якщо ви побачите, ну, ви бачите, він вже підсох. Тобто акрил він дуже швидко сохне. Тобто ми будемо... звісно, побачимо одразу результати в ефірі. Тобто, так, ми не будемо чекати, поки він підсохне. Почнемо зразу декорувати. Я підготувала тут трішки, ну, от у мене була така нитка, я зробила нашому цуцику шарфик і зробила таку шапочку, бо вже у нас Тобто ви так вже так до зимового етапу готуєтесь його, так? Так, але все-таки травичка у нас все рівно буде. Для декорування я беру клей-кристал. Він теж дуже швидко сохне, але можна взяти ще клей-пістолет, дуже-дуже зручно, швиденько. Так. Так. І декоруємо, тобто де наш цуцик там біжить, ми робимо красу. Тобто клей такий, що теж дуже швидко підсихає, тобто одразу як приклеїмо, одразу і так. Воно схопить. Так. То можна спокійно навіть із дітьми це робити, так? Звичайно. До речі, саме таку роботу я роблю зараз з дітьми 5 класу.
то це просто дітям цікаво, або вони вирізають. Ну, звичайно, у них там щось не виходить, тому допомагаю, як можу, але їм дуже подобається. От, тому привіт дітям 5-х класів. Так, ще декоруємо, хочу нашій собачці поставити очко. Декорую пів кульками. Наносимо клей. Так. Так, але око приклеїлось до пальців. Це треба бути дуже обережним, якщо ви з дітьми. Я думаю, що з клеєм краще все ж працювати дорослим, звісно. Так. Так, таке очко. І починаємо нашу шапочку, нашому цуцику приклеюємо. Я взяла такий шматочок. Фетр, так. Обклеїла його такою декоративною ниточкою. Ось так у нас виходить. От кому зараз тепло, так це цій собачці, тому що у нього вже є капелюшок, зараз буде і шарфик, я думаю, це дуже круто буде. Але все ж сьогодні у нас не так холодно, а от завтра можна вже так вдягатися, як і у нас песик на нашому майбутньому годиннику. Так, я ще залишила такий, ну, якби шнурочок. Це як така. Теж ми приклеїмо. Це наче вітром, так, його? Так. Угу. Теж обережненько. А от із дітьми власними ви що готуєте вчителям? Чи готують ваші донька чи син якісь знаєте, подарунки? Вони вже дорослі. Угу. Ну, звичайно, теж в мене донька в 5 класі. Але вона настільки самостійна, що вони там з подружками готують відеоролик, я точно знаю, для вчителя. У них нова вчителька в цьому році, теж 5 клас тільки перейшла. Тому вони такі самостійні, креативні, вони готують теж подарунок, але такий відеоподарунок. Ну, то нам більш такі сучасні діти, сучасні подарунки, так, відеороботи. Так. Ну, ось такий от капелюшок. А от якщо це годинником, чи не буде це заважати якось? А, ні, не буде. Якщо ми піднімемо стрілочки на 1 сантиметр десь від самої картини, то буде все дуже добре, буде класно. Так. Ну і звісно, поки ще у нас Тетяна говорить тепло, то ми капельки роси поставимо на нашу травичку, добре? Угу. Думаю, сьогодні можна було б туман там намалювати, тому що дійсно на вулиці така туманна погода. Ну я дивлюся дуже, дуже миленько. Я думаю, якийсь клас такий із дітками, там якимось дошкільнятами навіть, дуже буде класно виглядати. І з дорослими там ще треба якісь технології малювати, тому що знаємо, діти сучасні у нас. Так, дуже проста робота, дуже легко робиться. Навіть правильно Тетяна, ви говорите, навіть з дошкільнятами буде дуже весело. Тому немає нічого складного. Дуже просто. Звісно, всі недоліки треба потім підтерти, витерти. Так. Так, ну і бачимо, що у нас виходить потроху. Я думаю, наші глядачі теж. Я трошки зараз розверну, покажу, що у нас вийшло. Добре. Дивіться. Ось така краса. Я хочу зараз докрувати трошки золотом, все ж таки годинник, і хочу його трішечки відмітити. Так, ну хто дивиться наші постійні рубрики, знаємо, що Євгенія у нас дуже полюбляє золото, і тому у нас так у всіх роботах, але це дуже класно і гарно виглядає. От зараз ми це зробимо. Так, а от хотіла вас запитати, ми от знімаємо ролики також до Дня вчителя і запитуємо людей, які її вчителюють, яких також у дітей є якісь перші вчительки. За що варто любити вчителя? Чи от як ви ставитесь до цього питання і, можливо, яка у вас відповідь? За що варто любити вчителя? Ну, по-перше, вчитель – це та людина, яка втілює в собі дуже багато якостей. Тобто це і психолог, це і мама, це і тато, це і подруга. А взагалі любити вчителя треба за те, що він робить для нас. Тому саме вчитель викладає доріжку нам всім. Я думаю, що у кожної людини є улюблений вчитель, якого він пам'ятає. А хто у вас був улюблений вчитель? В мене? Ну, в мене дуже багато. У мене був улюблений не вчитель, а тренер. Це Василій Іванович Глушко, бо я закінчувала спортивну школу. То він такий, він був дуже гарним наставником. На жаль, його вже немає з нами, але це та людина, яка дуже багато чого вклала в мене як взагалі як в людину,
таких, скажімо, людських якостей, тобто сила волі, чесність, справедливість, ну от такого плану. От, то я дуже, дуже йому вдячна. Я думаю, гадаю, що я не одна така, бо він виховав не одне покоління, навіть не то, що там покоління, а не одне покоління, бо людина така була віддана своїй праві. Я думаю, що видно просто, як людина віддавалася, так і дітей вчила, якщо потім ось настільки відгукується про нього. Так, маємо вже завершувати, але вже потрошку бачимо. Так, я так розумію, це ми як циферки, так, промальовуємо? Так, чи але, угу. Так, але потім вони будуть більш точніші, бо все ж таки, звісно, для того, щоб вималювати циферблат, ми повинні його виміряти. Ось такий подарунок можете зробити вчителю на професійне свято зі своїми дітьми, тобто і посидіти разом із ними, якось помайструвати, покреативити і зробити класний подарунок, який дійсно запам'ятається надовго. Тому обов'язково майструйте.